Питання об'єднання села Павшино з містом Мукачево у селі піднімається не вперше. 24 червня 2018 року на громадських обговореннях було схвалено рішення про приєднання. 24 лютого 2019 року на черговому зібранні громади знову обговорювали перспективи села у складі майбутньої ОТГ. На порядку денному фактично мало бути питання короткий звіт сільського голови, перспективний план розвитку громади і різне. Протягом засідання багато говорили про плюси об'єднання з містом Мукачево. Однак ніхто не згадував про мінуси. Основним аргументом на користь приєднання називають можливість жителів села Павшино вільно користуватися соціальною інфраструктурою міста. Також люди сподіваються, що буде побудована довгоочікувана каналізація і відремонтовані розбиті дороги. Може би з часом каналізацію зробили. Ліпше би було в городі лічно для мене. Але не всі павшинці підтримують процес об'єднання. Вони звертають увагу і на зворотній бік медалі, про який мало хто говорить. Що там і податки великі треба буде сплачувати вже, так як ми зараз сплачуємо 850 гривень, ми будемо мати 4,5 тисячі, а де взяти, де заробити тих грошей, щоб сплатити 4,5 на ту ж ліцензію. Знаєте, що ліпше бути у селі, як в городі? Ліпше там, де вигодніше. Раз дешевше тут, то значить ліпше в село. Нащо нам город? Ми прожили все. Маємо огород, маємо худобу, маємо все. І якщо пільги у нас дешевші, то, звісно, у нас ліпше. Нащо нам город? Плюси? Так. Навіть і не знаю. Ну, що буде краще, не вірю просто. Критично оцінює переваги приєднання села Павшино і фінансовий аналітик Іван Білащенець. Мешканці, які мають платежі, як комунальні, так і платежі за землю, мають набагато нижчий відсоток, як мешканці міста Мукачево. Плата за воду мешканців, сільських мешканців у два рази менше, як мешканців міста Мукачево. Що стосується Мукачевської ЦРЛ, при затвердженні бюджету на кожен з останніх 3 років Мукачевська районна рада у вигляді міжбюджетного трансферту передає немалі кошти для утримання ЦРЛ і обслуговування мешканців сіл і селищ Мукачевщини, пояснює Іван Білащенець. До прикладу, у 2018 році було передано міжбюджетний трансфер у розмірі 60 мільйонів. Це немалі кошти, і нехай ніхто не спекулює на тому, що жителі Мукачевщини не мають права ходити у центральну районну лікарню для того, щоб лікувати своє здоров'я. Також фінансовий аналітик зазначив, що сподівання павшинців щодо покращення інфраструктури села після об'єднання можуть виявитися марними, адже місто Мукачево і саме має багато невирішених питань. Я вважаю, що в першу чергу вони будуть робити своє, будуть робити для мукачівців, а потім будуть в другу чергу робити ті села, які сьогодні мають бажання приєднатися. Бюджет села майже 4 мільйони на рік. Гофрутара, керамплитка, асфальтобетонний завод, 2 заправки, 2 ресторани та 3 магазини. Село самодостатнє. Бюджетове на сьогоднішній день більше 4,3-4,5 мільйона. Якщо включити аеродром, я обратно вертаюся. Кошторисна вартість і прийняте рішення сесії 1,5% оцінки землі близько 10 мільйонів. Ви рахуєте, що Павшинська сільська рада на кількість населення, на кількість міста і бюджет, вона така пуста, що всі ризики рахуєте? Найбільш бюджету наповнюючі підприємства на території Павшинської сільради. Для невеликого села бюджет значний, тож виникає питання, невже така самодостатня сільська рада потребує об'єднання? Я вважаю, що Павшино втрачає в першу чергу зацікавлено мукачівський чиновницький склад. Зацікавлено в землі, яка сьогодні складає біля понад 200 гектарів. Несплата за останні 3-4 роки податку за землю, яку вони використовують для свого комунального підприємства «Мукачський аеродром». На території села знаходиться декілька насосних станцій Мукачського водоканалу. І водоканал теж за розміщення своїх структурних підрозділів повинен платити за використання цих земель, податок на землю в бюджет цього села. Теж є заборгованість, теж є інтерес для того, щоб цю заборгованість автоматично перевести в бюджет міста і, відповідно, не сплатити. Також, на думку голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, перешкодою у створенні ОТГ є невідповідність закону про добровільне об'єднання територіальних громад Конституції України. Сьогодні всі зрозуміли і вже йдуть документи, що без зміни
до Конституції, ну, не можуть бути ніяких об'єднаних територіальних громад. Зміна меж, зміна адміністративного територіального рівня – це все повноваження абсолютно Верховної Ради, а не повноваження сільських, селищних чи міських рад. Наразі колись етнічне німецьке село Павшино стало ласим шматком для міста. Зараз місто боргує цьому селу щонайменше 10 мільйонів за самовільно приєднані землі аеропорту, про що наразі тривають судові процеси. Подейкують, що, можливо, саме в цьому і криється секрет термінової ініціативи міської ради приєднати Павшино до міста. Однак наразі центральні органи влади позитивних висновків щодо створення ОТГ не надали. З власних джерел нам стало відомо, що причина в порушеннях процедури. Тим часом жителям села обіцяють багато в чим, та чи виграють вони від цього?